що було мало, ми звичайно вдамося. Але я ще понесла, я грабив з нолька. Та то я не видів, то я вдів пево, потім я рама тут став, я рама. Це я сказав. Я понесла, але грабив ще тут не то. Пішли у Бомбей легкі. Будемо пити безалкогольне пиво. Що там таке є? Медвед колосить.